пропонується призначити позапланову виїзну перевірку. Прошу підтримати проєкт рішення. Колеги, хто за, голосуємо. Одноголосно. Я хочу вас поблагодарить абсолютно всех, всех наших украинцев, поблагодарить за то, что вы поддержали от души, от сердца, максимально все, что мог, не спал, все прочитал. Низкий вам поклон и респект всем журналистам, которые не забыли, кто они по профессии, для чего они рождены, для того, чтобы людям показывать и говорить правду. Вам тоже, ребят, спасибо за поддержку. У меня немає тут пріоритетів. Я дійсно все це читаю. Я дійсно все це читаю, тому що мені потрібні різні діалект, різні, я бачу, ставлення до тієї чи іншої. Дуже багато блогерів, дуже багато, які теж думають, що вони журналісти. Ну, окей, по-різному ставлення. Є круті блогери, реально. Сегодня мы пришли в офис президента для того, чтобы уведомить его о том беспределе, который творит Нацсовет по телерадиовещанию. Как известно, Владимир Александрович пришел из медиа-среды и очень много возмущался, когда запрещают разные сериалы и так далее, телеканалы, устраивают репрессии или там не допускают в страну артистов. Ну и как бы совсем уже нехорошо смотрится, когда в стране, когда уже Владимир Александрович уже стал президентом, начинаются репрессии в отношении телеканалов. И это не какая-то шутка, это действительно то, что происходит у нас в Украине. И, к сожалению, мы видим абсолютно неадекватные действия Нацрады, проверки по любому поводу. Без проведения проверок выносится ряд решений. И фактически это говорит о том, что Нацрада превысила свои служебные полномочия. Именно поэтому мы обратились в суд на представителей Нацрады. Я думаю, суд уже вынесет нормальный, адекватный вердикт. Ну и, конечно, мы обращаемся к нашему президенту, чтобы наши права и права граждан Украины на объективную и правдивую информацию были защищены. Пане Руслане, от звернулися до президента. Як гадаєте, очікувати нам реакції? По-перше, президент це є гарант Конституції. Mm-hmm. От, я не полінувався, я приніс Конституцію, це вже настільна книга для нас всіх, бо тому що ми втрачаємо не тільки робочі місця, ми втрачаємо майбутнє. Нам заборона, це по суті заборона права на професію. Так от, стаття 34 Конституції України. Mm-hmm. Кожному гарантується право на свободу думки і слова, на вільне вираження своїх поглядів і переконань. Кожен має право вільно збирати, зберігати, використовувати і поширювати інформацію усно, письмово або в інший спосіб на свій вибір. І як ви знаєте, я дуже дорогу ціну заплатив за свободу слова. Але я по-чоловічому. Тобто, хочете посадити, все одно мене не зламаєте, і тюрма мене не зламала, то подібне. Але те, що зараз чинить влада, яка буцімто, ми ж, коли ще він не був гарантом 17-го року, ви подивіться, як він говорив, ніби хороші слова. А зараз, ну слабо йому, Зеленському, ну це ж не треба там на піаніно чимось грати. Просто береш Конституцію, читаєш, це твої, ми тобі за те гроші платимо. Ми, як сумлінні платники податків, утримуємо ту Нацраду. Хоч я не можу зрозуміти, до сих пір не можу зрозуміти. Уявіть собі, Національна Рада була створена ще за царя панька, щоб ділити ресурс, ну, який має обмежені, ну, тобто, це радіочастоти і телевізійні частоти. Там якісь секретні, не секретні. Марай його бери. Але тепер, коли вже бачиш ситуацію, що вони лізуть в інтернет, вони вже тепер, і більше того, в мене є підозра, давайте так зробимо як оціночне судження, що вони так поспішають, і це в них не істерика, це в них агонія, вони так поспішають нас принизити, забрати ліцензію, бо тому що в наступному законі про медіа, ми розуміємо, що закон про медіа буде там ущемляти і тому подібне, але в наступному законі про медіа ліцензіату вже не треба буде дозвіл. Бо тому що на супутникове мовлення дають шляхом повідомлення. Все. І вони, знаючи, що нас потім, коли введуть закон, і нас вже потім не витуриш, вони от таким чином... Ну, от... Чим це загрожує насамперед ось це рішення, яке ухвалила сьогодні Нацрада? Що ми будемо мати так? По-перше, це рішення дуже керівництво каналу оперативно реагувало, і це рішення, воно вже оскаржено в суді. Угу. Заява є, все. Але навіть попереднє рішення ми оскаржили в окружному суді, бо це адміністративне судочинство, бо це є дії. Але, розумієте, зараз ця влада пішла такому, по, оце,
типове чиновницьке свавілля. Тим більше політичний тиск. Ви зауважте, тиснуть на ті канали, які є опозиційні. КРТ, Ньюсван, 112-й. Ви пам'ятаєте, як бикували неонацисти тоді, коли ми просто прийшли з інформаційним пікетом повідомити, що ми... Тобто, зрозуміло, що сьогодні ми не перші, і, на жаль, мені здається, що ми не останні. Ні, ми перший телеканал, який знищує українська влада за 30 років незалежності. Але при тому всьому, уявіть собі, зараз вони пишуть вже завтра, ссилаючи на своє рішення, навіть ігноруючи те, що ми оскаржуємо в суді. Вони, теоретично, суд мав би призупинити дію цього рішення, але вони, ссилаючись на це рішення, відсилають супутникового оператору, і, відповідно, кабельні оператори зобов'язані, бо нас дивляться багато в кабельних мережах на Східній Україні, вони зобов'язані нас викинути з пакета. В чому проблема? Ми лишаємося без глядача. А уявіть собі, це майже 4 мільйони користувачів супутникових тарілок, і якщо навіть взяти по 3 члена сім'ї, це 12 мільйонів потенційних глядачів. Розумієте, це перед, влада робить перед виборами. І показово вони нас маленьких знищують, КРТ, і щоб там уже, як то кажу, приготувалися 112-й, Ньюсван, ЗІК, бо вони теж опозиційні телеканали. Оце проблема якраз.